Пані, панове, моє шанування, я мовчав 4 місяці. І насправді мовчав би і далі, якби не оці заголовки, які мерясніють там останні 2 дні. Мовний скандал у Львові, там, волонтер не надав там, якусь там, що там, гуманітарну допомогу російськомовним там, бідним нещасним. Я насправді мовчав на ці теми, як ви помітили, 4 місяці. Бо ну, все-таки людське співчуття воно спрацьовувало, і ну що? Люди пережили страшну біду, і страшне горе, і втрату житла, і, можливо, навіть і місця свого проживання вже хтось так окупованих територій теперішніх. І тут ще, розумієте, тут ще це. Якось я собі наказав ці 4 місяці. Ну так, мінімально або майже ніяко взагалі на ці мовні теми говорити, хоча, повірте, я все бачу і все читав, і все мені розповідають, і маю масу всяких оповідок про глибоку неадекватність декого з наших співвітчизників. І можу це розказувати годинами, але я цього не робив і хочу вам сказати, і не буду робити. З єдиною поправкою, що знаєте, я якось в якийсь момент зрозумів, що в нас, знаєте, зараз така країна суцільних жертв. От всі жертви, от війна з неба впала, знаєте. Війна просто об'єктивно прилетіла війна на інопланетному кораблі на нашу землю. От всі жертви в один момент всі стали великими жертвами. Ніхто не винуватий. Ніхто не винуватий, тому що винуваті всі. А всі це ніхто. Шикарне пояснення. Анонімна вина це не є персональна вина. Тому ну попробуй щось говорити за те, що накликало тут війну, які були передумови, що сюди сприяло російському окупанту. І тут вже починаються. Навіть поза жертвою. Ні, ми тільки жертви. Добре, нема питань. Країна суцільних жертв. От жертва на жертві. Нема ні одної людини співпричетної до приходу москаля на твою землю. Нема таких людей. Це не про нас. То десь в Африці, може. В Африці накликали Путіна, не знаю. Ну добре, коли вже всі в статусі жертви, ну то що говорити, коли хтось в статусі жертви і такий дійсно. В статусі тих людей, які ну, серйозні лихоліття перетерпають, і тут ще накладати оці тягарці якоїсь відповідальності чи розмови про співвідповідальність, про якісь, ну, хоча б якісь ну, елементарні висновки, логічні, причинно-наслідкові. Це все тяжко сприймається. Я насправді би і далі про це не говорив. Хоча говорить це суспільство і, напевно, має на це право говорити. Ми теж переживаємо свої якісь протверезіння. Якби не оцей дійсно скандал, я якраз себе так якось зловив на думці, а що це взагалі скандал? Я нічого скандального не бачу. Жодного скандалу, пані і панове, не існує. Уявіть собі біженку, перепрошую, біженку, яка приїхала, наприклад, в Польщу, і поляк, який видає їй гуманітарну допомогу, волонтер. Просто їй говорить, не розумію я вас, ну не розумію я по-руськи, ну я не зобов'язаний розуміти, поможу чи можу, ну не розумію вас. В чому полягає скандальність? Нема скандалу. Хочеш порозумітися, переходиш на ту мову і намагаєшся порозумітися. Ну та й все. Та й все. Ось і весь скандал. Який мовний скандал? Те, що людина, яка займається волонтерством, сказала, що вона не розуміє і не зобов'язана розуміти російську мову. Не лише чужу мову в цій країні, а лише й мову окупанта і мову ворога. То це скандал? Ну, то дай Бог кожен день такі скандали проводити, я тільки за. В цьому відео насправді ключове слово прозвучало зобов'язаний. Точніше, з часткою не зобов'язаний. Хамите людям. Я не хамлю вам. Я вам нам и нахамаю. Так досталось Да? в этой Чем? жизни Вы уже. сказали, что вы нас не понимаете. Так, я вас не розумію, не зобов'язаний. Українською, будь ласка. Якщо ви подивилися уважно, все вперлося саме в це слово. Я не зобов'язаний знати ваш язик. Це сказав не
волонтер з палатки. Це має сказати кожен українець, який живе в Україні або й за кордоном на всій планеті Земля. Я не зобов'язаний знати ваш язик. Слово «зобов'язаний» тут ключове. Давайте, власне, про ось це поговоримо, тому що новий стандарт взагалі громадянського патріотизму, особливо після війни, звучить так. Ніхто не зобов'язаний знати язик, але всі зобов'язані знати мову в Україні. Це є плато, це є оцей стандартний базис, це фундамент українського буття, самосвідомості, національної ідентичності і просто побутового якогось поведінкового цього поведінкової моделі. Прошу це зрозуміти всім, хто цього ще не зрозумів, і кому війни стало мало для того, щоб зрозуміти, що ця війна провадиться російською мовою, російськомовними русскими. Звучить плато дуже просто. Ніхто не зобов'язаний знати язик. Але кожен, хто живе в Україні і є громадянином України, якщо він не іноземець, зобов'язаний знати українську. Чи принаймні послуговуватися, чи могти два слова сказати на рівні «дякую», там, чи «вибачте», чи щось запитати. Ось і все. Ось в це впирається, ви розумієте? Всей так званий скандал, якого не існує, впирається в обов'язок. В обов'язок, який завжди чомусь приписувався українцям, будто українці зобов'язані знати мову окупанта, з якої це радості. Наприклад, мої племінники, яким там 20 немає, вони не знають російської мови, вони не вчили в школі. Вони там десь, звичайно, в Ютубі там чують і в музиці і так далі. Тому що у нас така придурашена країна, де ти волею-неволею, мимоволі все одно будеш чути цей худобинний язик. Ну, але вони не спілкуються, вони не можуть, вони речення не можуть сказати по-русски. Це прекрасно, і це чудово. І ця нова генерація, це є мільйони нових людей, які, повторюю, не зобов'язані знати язик. Це просто один з іноземних язиків, одна з іноземних мов, та й не більше. Вони зобов'язані навіть, може, більше англійську знати в теперішньому світі, а не мову окупанта і Путіна, і Лаврова. З Кабєєвою, Соловйовою додаток. Значить, всі ці 30 років туди впирається цей так званий скандал. Оце всі 30 років державності, вся дорога державності була всіяна лише ось поступками. Якщо ви помітили, ми завжди, українці, жили на своїй землі в режимі постійних поступок. Ми постійно повинні були поступатися своєю мовою, бо ну дуже ж є такі, що і тут такі є однощелепні, такі вони трошки, ну тут трошки тю-тю-тю, там знаєте, ото, трошки не розуміють. Вони щось тут 30 років живуть в Україні, ну щось тут не розуміють, бідненькі такі, бідні, навіть постійні поступки в частині української культури. Ні, не нав'язувати. Це тільки давайте силу лишимо це і народним домам просвіти. В частині української музики, яку не пускали включно до квот 14 чи 15 року, ні на екрани, ні на радіоефіри, нікуди взагалі. Ми постійно мали робити поступки на зустріч своєму співвітчизнику, який, безумовно, теж тут живе. І, ну, хтось з них є нащадком кагебістів, хтось просто приїхав, хтось тут переселений, коли Голодомор здійснювали, і на місце виморених українців тут поприїжджало, от воні всякі, розумієте, люди без ідентичності, які навіть не знають, хто вони, бо вони просто совєтські люди. 30 років нема, курва мать ваша, срана була Совєтського Союзу, а ви ще далі совєтські люди. Десь таке бачили? Ви десь бачили ще людину Римської імперії досі, коли Римської імперії не існує? Ну їй Богу, зупинка в часі, розумієте, що стоп-крани, тормози всі, загальмували чи що? Та йдіть вперед, Боже, вже давно Союзу немає, які совєтські люди? Оці постійні поступки вимагалися якраз, прошу зауважити, лише від українців. Українець мав поступитися своєю мовою, щоб ні, щоб всім було добре. Українською культурою, ні, щоб всім було добре. Своєю пам'яттю, ні, щоб всім було добре. А в мене виникає питання. А може
почати вже якби по-іншому трошки. Може покласти край цим одностороннім поступкам. А може влаштувати зустрічний рух. Давайте ми попросимо про поступки всіх тих, хто ігнорує українську мову, хто ігнорує українську культуру, пам'ять і все українське. Чому від них ми за 30 років жодного разу не попросили жодної поступки? Ми 30 років йшли, українці в Україні, на всі поступки. Толерували російську мову, толерували російську музику, самі нею заражалися, самі нею інфікувалися. Це складний процес русифікації, яка тривала включно ще з нашою державністю до от останніх років. І зараз, до речі, теж триває. А чому не попросити зробити поступки у відповіді? Поступіться, будь ласка, перейдіть на українську. Поступіться, будь ласка, зробіть крок назустріч тій зболеній, понівеченій, розбомбленій країні. Зробіть один сантиметр в напрямку української культури, української пам'яті, української минувшини, просто всього українського. Чому ми 30 років робили поступки, щоб вам було добре? То чому навіть під час війни не можна зробити малесеньких поступок, хоча б на побутовому рівні, я не кажу про світоглядні вибори, які мусять відбутися, але це питання на після війни. Ну хоча б на побутовому рівні просто зробити такі самі милі, приємні, гарні поступки в бік українця, щоб він усміхнувся. Так рідко зараз усмішка є на українському обличчі. Чому не можна подарувати цю усмішку своїми поступками? Ніхто не винен в такій величезній масштабності русифікації, росіянізації, московизації. Ну, це об'єктивний процес, але можна зробити хоча б просто, ну, як, хоча б якийсь півкроку, от поступку ту, яку 30 років ми робили лише у цей бік, а з цього боку, з боку русифікованого. Чому нема жодної поступки? І ось колись якийсь такий волонтер просто сказав, базову для європейця річ. Не розумію я вас. Не зобов'язаний. Ну, не зобов'язаний я знати цей ваш язик коров'ячий, непідмитий. Ну, не зобов'язаний. Нема нігде то написано. І тут починається, знаєш, всі вилізли, всі, значить, скандалісти. І, значить, тут я мушу знову ж таки зробити поправку на фактор війни. Шановні друзі, війна показала, і ця війна ворога ідентифіковує по мові. Ця війна проклала маркер ідентичності. Українець свого вбивцю впізнає по мові, по російському язику. Не по англійському, не по чеському, і навіть чеченці не по-чеченськи говорять. Кадировці. Маркер ворога – це русський язик. Виникає питання. Коли ти тієї самої мови, що й ворог, хто ти? Давайте ставимо це питання кожний день і кожної секунди. Якщо ця війна внесла мовний маркер ворога, якщо ти стоїш на мові ворога і ще її люто захищаєш, знімаючи це на якісь там айфони кнопочні, якщо ти стоїш на мові ворога, то хто ти? Я більше скажу. Шановні пані і панове, давайте внесемо термінологічну ясність. Тому що від термінології, від дефінітивної частини все насправді танцює. Танцюють неправильне тлумачення себе. В Україні не існує російськомовних українців. В Україні існують русифіковані українці. В Україні існують російськомовні росіяни. Це є представники національної меншини, яка є безумовно захищена і європейськими хартіями з регіональних мов, і всіма міжнародними конвенціями, деклараціями, та й українським законодавством з Конституцією включно. Конституція захищає мову національної меншини. Для того, щоб мати права на російську мову свою рідну, треба себе зарахувати до національної меншини. Тобто себе треба назвати русським. Українець,
який послуговується російською мовою, це є русифікований українець. Він прав не має. Має нацменшина. Якщо тут маємо справу з представниками національної меншини, то безумовно мовні права у них є, як для рідної мови. Але я дуже сумніваюся, що зараз ці переселенці, чи біженці захочуть себе назвати русскими. Я чекаю цього, будь ласка. Якщо ви далі по-російськи, значить ви росіяни. Назвіть себе русскими в Україні. В Україні, яка потерпає від русських, в Україні, яка русскими гвалтована і розстріляна. Назвіть себе, будь ласка, прошу дуже. Мова – це є ознака національності. На цьому базується вся європейська доктрина ідентичності, світова і українська в тому числі. І я відсилаю всіх до рішення Конституційного суду України. Це є найвищий легітимний орган, який тлумачить основи атрибутики, розумієте, державності. І в особливому рішенні Конституційного суду, я про це на 4-му каналі півроку тому цілу програму зробив, десь, може, найду, опублікую. В Конституційному суді є рішення, яке описує дуже просто. Російська мова захищається лише тоді в Україні, коли вона є мовою національних меншин. Для того треба себе зарахувати до національної меншини. Російськомовний українець права не має і прав не має. Російськомовність не передбачає мовні права. Тому що я можу бути япономовним, польськомовним, або мені просто подобається, наприклад, вчити китайську мову. Це не означає, що знання мови тягне за собою мовне право. Розумієте? Я можу знати 10 мов. Це не значить, що я для кожної з них буду вимагати весь пакет політичних прав. Носіння мови не означає право на неї в українському законодавстві. Є поняття лише мова національних меншин, яка є захищена абсолютно, яка є Конституцією захищена, і це є і міжнародними всіма правовими актами. Тому все це опирається в термінологію. У нас немає російськомовних українців з правами і з обов'язком, щоб хтось їх розумів. Можуть мати лише національні меншини, і це захищено. Тут проблем нема жодних. А якщо хтось хоче качати права, то, будь ласка, назвіть себе русскими. Тому що російська мова є мовою національності. Мовою і ознакою національної ідентичності. Так як польська мова є ознакою польської приналежності, чеська мова – чеської приналежності, французька мова – французької приналежності і так далі. Українська мова є ознакою українця. Російська мова є ознакою руского. Якщо ви стоїте лише на позиції одномовної російськомовності, ви русські. Ви є представники нацменшини. І все. І це термінологічно ставить повністю все на свої місця. І що найбільше, ось все це дуже виразно видно якраз за кордоном. Тому що за кордоном ось така матриця працює взагалі безвідмовно. От саме за кордоном ось поляки, чехи, німці, не я. Поляки, чехи, німці, британці і так далі, там, де є наші біженці. Вони запитують просте питання. Хто ви? Вони запитують це питання не тому, що чехи тупі, поляки ще тупіші, а британці то супер тупі. Вони запитують це питання на підставі мовної ідентичності людини, яку вони бачать перед собою. У них це чітко проходить. У них мова є ознакою твоєї національної приналежності. Рідна мова. Ну все. Тому що в них нацменшини захищені. У них кожна діаспора національна має свої школи, свої урядові програми. Українці часто користаються з тих урядових програм на розвиток української там, культури, українських тих діаспорних структур і так далі. За кордоном це все не те, що чітко, це ну, просто як два на два. Тому вони запитують, хто ви? Для них все дуже чітко. Якщо ти там, в Берліні, рускомовний, значить ти русський.
ну не буде німець розбиратися в тих тонкощах, що я там, а ні, то виявляється, є ще просто російськомовні, але українці, але то ми російськомовні, але ми за Україну, і ми проти. Там це не працює. І з цим якраз стикається дуже багато наших людей за кордоном, українців, які вже так навіть жартують, що дуже часто в Європі, там, де присутні українці зараз, біженці, без скотча не піймеш, з ким ти говориш. Тому що, мовно кажучи, ти приходиш на вокзал якогось Франкфурта чи аеропорт, і ти чуєш російську мову. Ти не знаєш, це твій, чи це з Петербурга хтось прилетів. Тому що мова робить все. Мова маркує тебе русським. І ти мусиш перейти 10 разів і можеш нарватися на руску. Хоча то може бути твій. І якраз за кордоном там з цим є питання, що кожен рускомовний українець, який там далі практикує російську мову, він збільшує популяцію русських і руської діаспори. Тому що для закордону їхня руська діаспора є мовною діаспорою. Ти примножуєш там кількість русських, якщо ти там послуговуєшся російською мовою. І це говорять вже поляки, це говорять чехи, це говорять німці, це говорять багато країн, де нас з великою радістю і з великим співчуттям прийняли наших людей, забезпечили їх абсолютно всім, але в них виникло питання, хто ви? Вони запитують, хто ви, хто ці люди? Для них, європейців, існує просте. Мова, язик, це є лише для нацменшин. Забезпечимо всі права. Але якщо ви українці в Польщі хочете шукати російськомовні школи, то ви йдіть до руської діаспори, і вона вам дасть русські школи. І будете вчити свого Тургенєва, Пушкіна, Достоєвського, будете вчити про Большой Русский театр і балет. Тому що російська мова передбачає рускість. Особливо на Заході, де мова є ознакою лише нацменшин, лише руської діаспори. І ви нічим це не поясните. Це тут можна ходити по волонтерах, їх знімати, розумієте, на айфони і потім викладати це відео в Ютуб, дуже таке гнівне. За кордоном це не проходить. Російською мовою, наче русський, все. Хто ви? Хто ви? Хто ви? Хто ви? Запитує вас умовний європеєць. А в нас от перехід на українську, це виглядає мало не якесь як приниження. І я насправді, я от цього, власне, не розумію. Все насправді дуже просто. Чи потрібні нам ці люди, яким не потрібна українська мова? Ось це є питання війни. І війна відбувається, я завжди кажу це, за 4 букви алфавіту. І, Ї, Є і Ге. Це 4 букви, яких нема в російському алфавіті. Росіянин перше, що робить тут, коли окуповує, забирає українську мову, українську вивіску, український пам'ятник, українську графіку, українські букви забирає. То питання, якщо комусь далі, під час цієї війни, під час русифікаційної війни, під час війни, де тебе оруснюють, далі не потрібна вам державна мова, то виникне після війни питання, то а чи нам таке потрібно? Це питання на після війни. Але зараз, якщо до мозку, до серця, до душі наших дорогих співвітчизників, кожному з яких співчуття велике, допомога величезна. Та люди як рипнулися помагати? Ну, це ж неоціненні велети духу українці, які так допомагають. А за кордоном, як поляки, ринулися допомагати. Ну, що, це все марно? Це все для того, щоб навіть півкроку не зробити в бік українського в Україні, в розстріляній москалем Україні, далі залишатися отакими москалями, знаєте? Один батько мого знайомого з Харкова емігрував, старша людина, в Чехію, і, бо там розбитий будинок повністю в Харкові. І він, три дні походивши по Празі, наслухавшись всюди, «Зін, пошлі, скупімся!»
Валька, біги сюди, здесь там без очереди что-то дают. Наслухавшись, він прийшов додому і сказав одну фразу. Він сказав: сюди приїхали москалі з українськими паспортами. Так сказав біженець з Харкова, який теж не розуміє, чому така якась шовіністична позиція обрана, власне, стосовно всього українського далі. Ця війна, це війна, яка ставиться питання, чи будуть мінятися наші русифіковані співвітчизники, хоча би потрошки, під дією війни. Бо що ще не як війна може нарешті ті мозги вставити на місце і принаймні поставити питання, ну нарешті зрозуміти, що ця війна – це русифікаційна війна. Ну не продовжуйте їй цю війну тут всередині. Не будьте провідниками війни на внутрішньому фронті. Ну зробіть тих півкроку у бік українського. Ну що так тяжко? Ну 30 років робилося все для того, щоб вам було комфортно. Ну можна тепер трошечки в бік українського комфорту, розстріляного, знищеного, зробити хоча б півкроку? Будьте ласкаві, подумайте про це, будь ласка. В Кракові моя одна знайома займалася волонтерством, приймала наших людей. Не спала 2-3 доби. Поляки згребли все, що могли. Підгузки, памперси, колясочки дітям, печенька. Всі, хто на кордоні, був такий пункт цілодобовий по прийому ці перші дні. І роздрукували, знаєте, на такій картошці там по-польськи, хто розуміє, що там якісь довідкові інформації, тому що в Польщі вони будуть бачити польські вивіски, там телефони і так далі, по-польськи і по-українськи. Приходить наш. Ну, безумовно, нещасна, сплакана жінка і питає, а чому ні по-русски, я не розумію по-українськи. На що моя коліжанка, яка поважає себе і свою ідентичність українську, запитала в цієї пані. Прошу, пані, а може ви просто поїздом помилились? Якщо для вас все українське є чуже і за граніця, то ви знаєте, поїзди ходять не лише на захід, але й на схід. Я не знаю, чим закінчилася ця історія тоді, але ця порада і це питання, може, просто поїздами помилились, якщо далі хочете бути лише в матриці руського і совєтського. Може, дійсно, просто не в ту сторону світу поїхали. Я не знаю. Ці питання рано чи пізно треба нам розв'язувати. Я не вважаю всю цю історію скандальною. Я вважаю, що для українців все дуже зрозуміло. Після того, як русський прийшов сюди, розстріляв стількох, знищив стільки і зґвалтував, я не знаю, ким треба бути, щоб хоча б крок не зробити в бік того нашого рідного українського. Подумайте про це. Я вам дякую за те, що ви вислухали мої думки з цього приводу. Прошу підписуватись на YouTube-канал. Дякую кожній людині за пожертву. Якщо хочете зробити її, то, безумовно, є такі можливості в описі до відео. Я вам буду за це щиро вдячний. Бережіть себе. Всього доброго.